Сесія Тернопільської міськради розпочалася зі звернення тернополян. Першою до депутатів звернулася вдова учасника російсько-української війни Андрія Юркевича – Христина Юркевич. Жінка розповіла, що на вулиці Бригадній у Тернополі, де вона отримала земельну ділянку як вдова учасника АТО, немає комунікацій. На моїй вулиці на даний момент немає світла і будь-яких комунікаційних послуг. Якщо взяти з ТНЕО, не хватає трансформатора потужності, вони нам не можуть дати світло і дати технічні умови. А ви з обленерго мені сказали, що є за її відповідь офіційна, яка передбачає те, що має бути повністю мікрорайон забезпечений. Ціна генератора коштує мені приблизно. Сказали, що це в районі 300 мільйонів гривень. Всі приватні забудови, які будуються навколо Тернополя, кругом люди за власний рахунок будують підстанції. Але обов'язково сьогодні, тим більше у нас є питання, які стосуються обленерго. Ми під час його розгляду, приймаючи рішення, можливо, пропаємо якісь протокольні доручення, попрацювати з керівництвом обленерго, щоб ваше питання можна було вирішити. Членкиня садівничого товариства «Тернопільське» Тетяна Підгірна звернулася до депутатів міськради з проханням приєднати територію цього товариства до тернопільської громади. За словами жінки, територія, на якій проживають члени садівничого товариства, знаходиться поза межами обласного центру та не включена в генеральний план міста. Тому люди не можуть прописатися в своїх будинках. У нас проживають близько 6 метрів, я теж інваліди, учасники війни, але у нас немає взагалі ніяких комунікацій. У нас виходить маршрутка. Перш за все нам відмовляють в наданні юридичної адреси. Отже, 10 років досить, що нам надали юридичну адресу, нам в цьому відмовляють. Садове товариство «Тернопільське» знаходиться за межами міста Тернополя. Там є понад 1900 учасників даного товариства. Проживає, наскільки я знаю, понад 100 чоловік в даний час. Люди хочуть приєднатися до міста. Для того, щоб це зробити, мають бути збори садового товариства, де люди мають всі одноразово прийняти це рішення про приєднання. Тому що якщо ми таке приєднання зробимо, треба провести вулиці до тих вимог, правил, які є. Це означає, що будуть збільшені дороги, розв'язки, перехрестя. І з тих 1900 людей процентів 20-25 втратять свої земельні ділянки, тому що вони розміщені так, як дачні ділянки. Для того, щоб це були ділянки міста, мають бути відповідні вимоги до державних будівельних норм. Якщо ви на це готові, ще раз кажу, будь ласка, ми вам вже пояснили, робите збори своїх членів товариства, приймайте це рішення, і депутати зроблять все, що для вас необхідно. На сесію міськради також прийшли мешканці будинків на вулиці Слівенській. Вони звернулися до депутатів з проханням не поновлювати договір оренди земельної ділянки між вулицями Слівенської, Монастирського та Малишка з директором товариства «Тернопільбуд» Василем Лилом. За словами тернополянки Жанни Кійко, підприємець може забудувати територію, яка вважається зеленою зоною. Депутати міськради продовження договору не підтримали. За проголосували лише четверо з 34 присутніх. Дуже вдячні, що ви підтримуєте наших мешканців, які хочуть мати для своїх будинків зелену зону на чергову забудову. Міський голова Тернополя Сергій Надал запропонував створити депутатську комісію, яка вирішуватиме, яку ділянку запропонують Тернопільбуду замість цієї та як облаштовуватимуть зелену зону на вулиці Слівенській. Також на сьогоднішній сесії депутати проголосували за звернення міської ради до прем'єр-міністра України та Кабміну щодо скасування абонплати за транспортування газу. Сьогодні Тернопільська міська рада хоче звернутися офіційно до уряду України за умови скасування постанови ДКП. Дискутує, що за основу уряду зараз дані за попередній в цьому році споживання газу населення значно менше, фактично платять за послуги, які не надавалися, це фактично ще одне рішення, яке підтримали депутати – добровільне приєднання Городищенської сільської територіальної громади до Тернопільської громади. За нього проголосували 33 депутати з 34 присутніх. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.